середа. В ефірі Hot News. Про головні події далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. На сході України триває напруга. Озброєні бойовики захоплюють адміністративні будівлі та міліцейські дільниці. В Одесі створили підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення. Виконуючий обов'язки президент Олександр Турчинов оголосив про початок антитерористичної операції на півночі Донецької області. Верховна Рада спростила процедуру відкриття бізнесу в Україні. На сході України триває напруга. Озброєні бойовики захоплюють адміністративні будівлі та міліцейські дільниці у містах Донецької області. Найгарячіше за останню добу в Горлівці. Там радикальні сепаратисти взяли штурмом місцеве управління МВС. Вони увірвались до будівлі та потрощили її. Частина міліціонерів чинила опір і відмовилась віддати зброю. Керівник місцевої міліції Андрій Крищенко зазнав важких травм і потрапив до реанімації. Горлівські сепаратисти захопили також мерію та проголосили новим міським головою свого лідера Олександра Сапунова. Захоплення адміністративних будівель за аналогічним сценарієм відбулися у інших містах – у Слов'янську, Жданівську, Макіївці, Маріуполі, Краматорську, Луганську та Донецьку. Українське МЗС заявляє, що має докази участі у цих захопленнях російських військових та звинувачує Москву в експортуванні до України тероризму. Штурм управління МВС в Краматорську влаштували озброєні автоматами бойовики у камуфляжі, схожі на так званих «зелених чоловічків», які окупували Крим. Вони розмовляли російською з акцентом, який властивий росіянам. Москва переконує, що це місцева самооборона. Однак Київ вказує на те, що бойовики мають автомати, які є на озброєнні лише в армії Росії. Тим часом СБУ оприлюднило аудіозапис телефонних розмов російських диверсійних груп на сході України. Хорошо, візьміть свого заместителя, того, хто говорить з українським акцентом, і сформулюйте, пусть він сформулює абсолютно чітко, представиться заместителем командира і сформулює абсолютно чітко, що відбувається. З тим, що все нормально, все в порядку, ми победили, так сказать, эти отступили, блин, з потерями большими. У нас потерь нет. И требования, что мы требуем федерализации Украины, выборов губернаторов немедленно. Служба безпеки України встановила особу ватажка російської диверсійної групи, яка захоплює адміністративні будівлі, дестабілізує суспільно-політичну ситуацію у східних областях України. Ним виявився громадянин Російської Федерації, офіцер спецназу Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії Ігор Стрілков. На півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція. Про це заявив виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. Раніше він запропонував ООН провести спільну антитерористичну операцію на Сході. Таку можливість Турчинов обговорив із генеральним секретарем організації пан Гімуном. На півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція. Я звертаюсь до тих, хто хоче проявити героїзм. Ідіть працювати в міліцію. Ідіть добровольцями до Національної гвардії. Хочете захищати Україну, ідіть добровольцями до Збройних сил України. А бити вікна в Верховній Раді – це не героїзм. Це злочин проти власної держави. Головне управління МВС України в Одеській області оголосило про створення підрозділу патрульної служби міліції особливого призначення під назвою «Шторм». Воно основане на базі громадських формувань. Громадяни, які бажають стати на захист державності та цілісності України, запрошують до лав новоствореного спеціального підрозділу міліції, звернувшись до управління кадрового забезпечення ГОМВС України в Одеській області. Події недавнього часу, в результаті чого на сході України відбулися захоплення адміністративних будівель, органів влади та силових відомств. Порушується нормальна життєдіяльність населених пунктів. Це не може не турбувати в цілому наше суспільство, окремих свідомих громадян. В структурі Головного управління МВС України в Одеській області створюється підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм». Створення даного спецпідрозділу буде відбуватися в найкоротший термін, без зайвих зволікань і процедур,
в умовах цілковитої відкритості. Хочу, щоб ви розуміли, це не забаганки керівництва силових структур. Це виклик часу, суворий і рішучий, який ми в повній мірі приймаємо на себе. Я звертаюся до всіх, хто відчуває свою цілковиту та всебічну готовність бути корисним Україні. Готовий стати на захист її державності і цілісності, правопорядку і безпеки громадян. Та закликаю вступати до лав новоствореного спеціального підрозділу міліції. ЄС вирішив виділити Україні 1 мільярд євро макрофінансової допомоги і в односторонньому порядку скасував мита для товарів українського виробництва до 1 листопада цього року. Експосадовці Сергій Арбузов, Олександр Клименко, Юрій Іванющенко та Едуард Ставицький поповнили список осіб, проти яких діють санкції ЄС. Розширити персональні санкції проти осіб, причетних до дестабілізації ситуації на сході України, вирішили на засіданні міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі. Ми засуджуємо дії озброєних осіб у містах на сході України. Ці спроби дестабілізації повинні припинитися. Ми також цілковито підтримуємо єдність, суверенітет і територіальну цілісність України та закликаємо Росію зробити те саме і відвести війська від українського кордону. Раніше до чорного списку ЄС потрапили 33 особи, серед них близьке оточення Володимира Путіна, а також представники самопроголошеного уряду Криму. В арсеналі Євросоюзу залишаються санкції третього етапу, спрямовані на бізнес-інтереси Росії. Але до них Брюссель здаватись поки що не поспішає. Ми розглядаємо цілу низку заходів для допомоги Україні, зокрема дипломатичні та фінансові. Щодо військової допомоги поки нічого сказати не можемо. Нашим головним напрямком дій залишаються економічні та дипломатичні зусилля, необхідні для деескалації ситуації. Як вже заявляв президент США, ми не бачимо військового розв'язання проблеми, що склалася. Слід дуже серйозно ставитися до того, що відбувається на кордоні з Євросоюзом. Обнадійливі новини з Київського майдану про те, що там припинилося насильство проти демонстрантів і нова влада працює над відновленням демократичних процесів, змінилися тривожними повідомленнями про військову конфронтацію та про те, що Росія готова в будь-який момент пустити свої танки через європейські кордони сусідніх держав. І під Верховною Радою у Києві активісти Одеського Євромайдану вимагають не допустити сепаратизму в Одеській області. Вони тримають у руках плакати із відповідними закликами. Активісти заявляють, що будуть звертатись до Верховної Ради, РНБО та Кабміну з вимогою змінити місцеву владу. 15-го в Одесі мала відбутися сесія міської ради, на якій певна частина депутатів планувала поставити на голосування питання про переобрання виконуючого обов'язки мера Олега Брендака. Однак сесію перенесли на 30 квітня. Про що повідомляє офіційний сайт міста. В повідомленні йдеться, що до підготовки к сесії депутатам потрібно більше часу, зокрема, щоб вивчити земельні питання. Крім цього, є ще ряд стратегічних питань, такі як повернення пасажу та аеропорту в комунальну власність міста. Секретар міськради Олег Брендак ініціював консультації з представниками різних фракцій в Одеській міській раді і за підсумками їх проведення ухвалив рішення про перенесення сесії на 30 квітня. Народні депутати з другого разу підтримали проект постанови про позбавлення Вадима Колесніченка мандата народного депутата. Відповідне рішення підтримав 241 депутат при необхідному мінімумі в 226 голосів. Ставлю на голосування проект постанови 4675, реєстраційний номер, про дострокове припинення повноважень народного депутата України Колесніченка. Це питання не обговорюється за процедурою, будь ласка. Я прошу шановних колег підтримати проект постанови 4675 про позбавлення Колесніченка депутатського мандата. Прошу голосувати. За 241 рішення прийнято. Дякую. По фракціям, будь ласка. Партія «Рівня» 4, «Батьківщина» 76, «Удар» 34, 30, «Економічний розвиток Європейської суверенної України» 29, «Свобода» 35, 0, «Компартія», «Позафракційні» 33. Рада спростила процедури відкриття бізнесу в Україні. Відповідне рішення підтримали 244 депутати. Прийняттям закону парламент зменшив грошові та часові витрати підприємців. Законом скасовується сплата реєстраційного збору, а також встановлюється механізм реєстрації юросіб та фізичних осіб-підприємців шляхом подання електронних документів
без обов'язкового використання електронного цифрового підпису. Також скасовується обов'язковість виготовлення і використання печатки. Шановні колеги, підтримати наших громадян, які хочуть без хабарів розпочати свою справу. Прошу підтримати закон, прошу голосувати. Шановні колеги, я ще раз кажу, це неорганізованість нашої роботи. Колеги, я ж не можу на вас підвищувати голос, потім будете мені робити зауваження, що я перевищую свої повноваження. Закон, який дає можливість нашим громадянам без хабарів відкривати свою справу. В чому проблема? Я прошу всім зайти до залу, заходьте в зал, оголосіть, будь ласка, в кулуарах народних депутатів. Колеги, поки нема перерви, ми всі повинні працювати в залі, а не в кулуарах. Прошу парламент, депутатів сісти на свої робочі місця і повернутися до розгляду цього питання. Будь ласка, прошу прийняти цей закон в другому читанні і в цілому. Прошу голосувати. Я дуже прошу вас. За 244. Рішення прийнято. В Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області підвели підсумки роботи на виїзній нараді. У Катовську рятувальники відкрили консультаційний центр. Перший такий вже є в Одесі. Тут надаватимуть інформацію та допомогу населенню з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Дякую теж вам за цю роботу. І сподіваємося, що все-таки ми повинні при сьогоднішній політиці не нагнітати обстановку, а як-то скрашувати, допомагати людям і побільше приходити на роботу. Начальник головного одеського управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Володимир Бодолан розповів про плани на майбутнє. Зокрема, щодо створення підрозділів пожежної охорони в сільській місцевості. Свої нагороди отримали переможці фестивалю «Дружин юних пожежних», який нещодавно відбувся в Красноокнянському та Біляївському районі Одеської області. Останнім етапом виїзної колегії стали практичні навчання. Спочатку рятувальники ліквідували умовну пожежу на фабриці, потім боролись із наслідками умовної аварії – розгерметизації автоцистерни з аміаком. Но в целом проведение вот таких вот выездных коллегий – это налаживание связей, нормальных отношений с местными органами власти. Действительно, показ и местным органам власти, и нашим коллегам со всех остальных структур, и с МВД, и с Министерства обороны, показывают и нашу силу, и наши возможности, и то, чем мы на сегодняшний день занимаемся, насколько действительно наша служба нужна, и насколько наша служба действительно эффективно может работать. Російський фондовий ринок почав тиждень у мінусі. Дипломатія чи сила? Думки людей на Майдані щодо заворушень на південному сході України. Центральна виборча комісія створила 213 окружних виборчкомів для проведення позачергових виборів президента. Російський фондовий ринок почав тиждень у мінусі. Рубль впав до мінімального рівня за три тижні, а індекс ММВБ закрився у мінусі. Загострення ситуації на сході України загрожує Росії новими санкціями. І цього разу вони можуть бути більш масштабними. Це позначиться на фінансовому ринку. На тлі геополітичної ситуації загострення ми бачимо зниження на фондовому ринку як за рубльовим, так і за доларовим індикаторами. Зниження рубльового індексу десь на понад відсоток, зниження доларового – на 1,5-2%. Для пересічних росіян найбільшою проблемою є ослаблення рубля. Від початку року валюта вже втратила 8%. Згідно з останніми статистичними даними, проти минулого року інфляція в Росії становила майже 7%, а продукти подорожчали на понад 8%. З 25 квітня почне повноцінно функціонувати лінія розмежування між Україною та Кримом. Про це заявили кримські прикордонники. Кажуть, нині контроль здійснюють у 27 пунктах пропуску. Додатково розгорнули на північному напрямку ще три автомобільні пункти і два залізничні – це Армянськ і Джанкой. Крім того, нині обговорюють правила перетину кордону та видачі міграційних карт. Протест Володимира Жириновського через події в Україні. Голова фракції ЛДПР у Росії прийшов на засідання Держдуми у формі полковника.
Політик пояснив, що це відповідь на те, що українська влада перевдяглась у камуфляж і заявила про початок спецоперації на сході країни. На думку Жириновського, за заворушеннями у південно-східних регіонах України стоять США та ЄС. Майдан організували США, вот чтобы началось то, что началось этой ночью. Вот это надо, чтобы в Европе запахло порохом, чтобы можно было под это дело резко увеличить бюджет, начать торговлю в кабинетах. Народ пусть в могилах лежит, шумит на Майдане, стоят там в огородах, кулаком грозят. А в кабинетах брюссельских, вашингтонских и иных будут договариваться, как поделить Европу, как не начать Третью мировую войну. Банківські установи припиняють роботу деяких відділень в зоні конфлікту у Донецькій області. Райфайзенбанк «Аваль» вже призупинив роботу 5 відділень в регіоні – в Єнакієвому, Слов'янську, Дружківці, Краматорську та Донецьку. Банк «Фінанси та кредит» призупинив роботу 2 відділень – у Слов'янську та Єнакієвому. Перший український міжнародний банк призупинив роботу відділення у Слов'янську. Ці кадри зафіксували мешканці регіону, офіційних коментарів представники банків поки що не надавали. Центральна виборча комісія створила 213 окружних виборчкомів для проведення позачергових виборів президента. Відповідне рішення ухвалили напередодні. Усі окружкоми сформовані на підставі заяв від кандидатів на посаду глави держави. Правом включити своїх представників до складу виборчкомів скористався 21 кандидат. Про це повідомив голова ЦВК Михайло Охендовський. Згідно з законом, до складу окружної комісії має входити не менше 12 членів. Найбільше окружкомів буде в Донецькій, Дніпропетровській та Львівській областях. Найменше – 4 у Чернівецькій. У Києві – 10. Нагадаю, позачергові вибори президента України призначено на 25 травня. За крісло глави держави боротимуться 23 кандидати. Люди приїхали, привезли около 1000 автоматів. Я не знаю, що це, але от я вам скажу, як мої ребята, афганці, говорили, у них около 100 гранатометів, які називаються «Муха», які там простреливають броню танка. Вот те, що я говорю вам, є, вони сьогодні вооружені. Вони привезли около 1000 такого оружия. Плюс вони у нас конфіскували в міліції 400 пістолетів і 20 автоматів. І все це роздано нашим жителям. Ми ідентифікували тих людей, які зараз знаходяться в Слов'янську і в Краматорську. Це представники підрозділу 45-й гвардійський полк повітряно-десантних військ «Куб'янка-1», який розквартирований біля Москви. От зараз цей підрозділ знаходиться на території України. Відколи тривають сепаратистські заворушення на Південному Сході, пересічні українці в соцмережах та на вулицях розробляють власні плани, як цьому протистояти. Чимало людей вимагають від влади рішучих дій, побоюючись, що Донбас може спіткати доля Криму, який анексувала Росія. Що ефективніше, дипломатія чи сила? Думки на Майдані розділились. Нинішня влада вже втратила Крим. Завдяки тому, що ми дуже лояльно відносилися до того, що там відбувається, і надіялися на мирне вирішення цього питання. Тому я вважаю, що потрібно бути більш принциповими і все-таки відстоювати навіть зі зброєю нашу українську землю. В першу чергу дипломатично треба рішати питання, а потім вже оборонятися. Але треба всі міри прийняти, щоб дипломатично, весь світ включився, вся нація підключилась, і щоб без крові вирішити це питання.